Донька міського голови Олександрії Степана Цепюка Наталя Лазаренко внесла під час обідньої перерви до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно дані про те, що земля, що знаходиться під приватним ринком «Айсберг», є тепер у користуванні комунального підприємства «Олександрійський центральний ринок». В той же час реєстраційна служба мала в своєму розпорядженні ухвалу господарського суду Кіровоградської області щодо заборони реєстраційній службі Олександрійського міськрайонного управління юстиції здійснювати реєстрацію права користування земельної ділянки по вулиці Червоного Козацтва. Мається на увазі саме ділянка ринку «Айсберг». В ухвалі йде мова про те, що до вирішення по суті судового спору між міською радою та ринком «Айсберг» ця ухвала і повинна діяти. На підставі витягу з Держреєстру, який був зроблений через годину після реєстрації речових прав, на ім'я директора комунального ринку Юрія Носа, контролери комунального ринку почали вимагати від підприємців оформлення ними абонементного талону за право користування торгівельним місцем. Орендную плату требовал центральный рынок? Конечно. У вас требовали право? Сейчас есть разговор, что вы требуете от предпринимателя деньги за арендную плату. Мы еще не требуем. Мы говорим, что вы приходили, составляли договора. То, что сибирцы разговаривают, это пыль. Делаем работу. Что вы будете работать? За словами директора ТОВ «Айсберг» Андрія Сибірцева, ці дії інакше, ніж продовженням спроб рейдерського захоплення ринку з боку міської влади, назвати не можна. Я вважаю, що відбувається просто-напросто рейдерський захват ринка «Айсберга» комунальним підприємством «Олександрійський центральний ринок». На вчорашній день, во второй половині дня, був привезен вагончик, тобто для охраны и администрации центрального рынка, поставлен впереди на проезжей части по улице Красного Казачества возле девятиэтажного дома с номер 41. Самое интересное, он был подключен непонятно на каком разрешении с лифтовой шахты, с верхнего этажа брошен кабель, законно это или незаконно, это должны разобраться компетентные органы. Андрій Сибірцев вважає, що дії комунального підприємства перебувають за межею закону, адже судовий спір між владою та ринком не завершився. І тому вчиняти будь-які дії ніхто не має права. Щодо незрозумілих дій реєстратора, керівник звернувся на гарячу лінію голови Кіровоградської обласної державної адміністрації, а також з листами до прокуратури. Независимо от всего этого, Александрийский центральный рынок занимается на сегодняшний день, я лично так считаю, не совсем законными действиями. Підприємці ринку, з якими спілкувався журналіст телерадіокомпанії «Контакт», вважають, що ніхто не має права вимагати з них додаткових грошей за те, що вони працюють на ринку. У них є відповідні договори та оплата за цими догодами з ТОВ «Айсберг». Крім того, це вже не перша спроба влади змусити підприємців платити додаткові гроші, і вони не будуть цього робити. Пусть вони дадуть основання, що ринок уже земля їх, що вони мають основання на цю землю і притягнути, ну як, а ми, виходить, хто? У вас договор есть? У нас с этим рынком, с «Айсбергом», с сибирцевым. Непонятно. На этом же, что это выписка, якась там, тут черным, тут черное пятнышко. Ну это вообще, это смех просто-напросто, и все. И чего они с нас издеваются? Просто это, мне кажется, беспредел, то и все. Чего они нас не нас телепают, что? Коментарі зі сторони комунального підприємства не вдалося отримати, бо зв'язку з директором комунального підприємства «Олександрійський центральний ринок» немає. Люди ж з написом «Охорона» на одязі, що тепер перебувають у вагончику перед ринком «Айсберг», відмовляються від коментарів, не вказуючи навіть, хто є їхнім керівником, і тільки посилаються на те, що зв'яжуться з керівництвом. Ви охороняєте цю територію, чи як? Я же не до нас вопрос. А к кому вопросы? Скажите, кому? Ну, мы сейчас будем звонить, пускай. Нет, так вы же на городской территории находитесь, охрана написана. Да. Так скажите, кто у вас руководитель, мы с ним свяжемся и хотим пообщаться. Хорошо, я сейчас позвоню и будете разговаривать, хорошо? Ну, это сколько будет, займет? Не знаю, сейчас я прозвоню. Ну, если это будет не полдня, то тогда мы подождем. Хорошо.
Коли журналіст відходив від місця події, охоронники дружньо вибігали на перекур, але одразу ховались, коли бачили представника преси. Один з громадян, який теж зник у дверях вагончику, вимагав навіть припинити відеозйомку без відповідних пояснень. Слід зазначити, що нещодавно саме відносно Наталії Лазаренко були подані документи, які ставлять під сумнів її професійність та відповідні займані посаді. Адже вона не має відповідної освіти для того, щоб виконати обов'язки державного реєстратора. Звернення щодо перевірки цих даних надіслані до відповідних органів.